просто. Це добре штип пішла, добре? Але та вони ну, просто розуміють, що відрив концерту Лобода взагалі не постраждає, бо вона ж генерал забрала. Ми і ті люди, які постраждаємо ми і ті люди, які організовували. Да, Лобода сьогодні а Лобода вже забрали гроші, і вже вони давно в неї. І від того, що ви або в Івано-Франківську, або в іншому місті щось зробите, отакий от такий шум, вона від того не постраждає. Громадяни приходять на концерт, вони стають на їхньому шляху, чим перешкоджають підприємницькій діяльності. Зараз люди приїдуть, і яким чином ви намагаєтеся здійснювати взагалі? Взагалі вони проходять. Ні-ні, ну ви ж стоїте в них на дорозі. Хто іде, вони... Ні-ні, вибачайте, ви сказали, що вам так зручно, хай вас обходять. Хочемо попередити, щоб не перешкоджали, люди від'їдуть, спокійно вийдуть і спокійно зайдуть. Домовилися? Для чого ви це зробили? Ну, для чого ви це зробили? Ви псуєте наше майно. Ну, це є приватна територія. Це приватна територія, ви псуєте моє майно. Що ви хочете цим чинком сказати? Що ви зробили? У чому? У крові. Томатний сік ви асоціюєте з крові, так? У чиї крові? Ні, це нормально. У дітям, які загинули на сході. Ну, якби ця акція була попереджувальна для організаторів таких концертів, на наступний раз ми будемо діяти більш, якби, не в такому ключі, більш рішуче. Якби від власників закладу опера ми почули, що вони в подальшому будуть дивитися, кого вони запрошують, і якби більш ретельно відбирати людей. В принципі, акція розпочалася в тому, що зібралися представники громадськості міста. Ми вирішили звернути увагу людей на те, що вони йдуть на концерт людини, яка виступає в Росії, неодноразово виступала в Росії, їздить до Володимира Путіна, якби до нього на концерти і так далі. В принципі, підтримує Росію і в плані, ну, якби ще один за нею був якби момент, що вона виступала в той день, коли був день вшанування жертв Голодомору. Так.